це допомагає. Дякуємо. Це сигмоскоп для обстеження патології кишківника. Такого апарату у Хмельницькій обласній дитячій лікарні не було. На обстеження дітей направляли до столиці. Дає змогу оглядати дітей практично від першого року життя і далі і до 18. І дає змогу оглянути як прямий відділ, так і сигмовидний відділ товстого кишечника. А маленьким дітям і ще більше. Апарат для обласної дитячої лікарні придбали волонтери із Хмельницької міської громадської організації «Розвиток». Сигмоскоп обійшовся волонтерам у 15 тисяч євро. За його допомогою у Хмельницькій обласній дитячій лікарні зможуть виявляти новоутворення на ранніх стадіях. Збирали по людям, кумов'я, знайомі, друзі, пересічні громадяни і робили в Вінниці благодійні аукціони. Там на аукціоні були представлялися картини, речі, там одяг. У мене був перший лот з трьох балеринок, які називалися балеринки. Це був тріптих маленький і лот крок в життя, перший крок в життя. Стартанув з 1000 гривень. Тобто я дуже задоволена тим, що я змогла внести таку лепту. Тобто від маленької початкової ціни на аукціоні за них голосували, за них боролися, їх купили. Усього волонтери міської громадської організації «Розвиток» зібрали 600 тисяч гривень. Окрім сигмоскопа, для відділення гастроентерології вони придбали шафу для стерилізації інструментів, ліжка та бактерицидні лампи. Тетяна Присикар, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.